Мої вітання усім. В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні п'ятниця, 1 серпня. Цього дня 1492 року зафіксовано першу письмову згадку про запорізьких козаків. А Христофор Колумб перше ступив на землю континентальної Америки. Також цього дня почалася Перша світова війна і вшановується пам'ять видатних діячів, уродженців Житомирщини – Лесі Українки та Святослава Ріхтера. Головна подія вчорашнього дня. Верховна Рада України підтримала запропоновані прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком зміни до державного бюджету, які посилять фінансову підтримку українського війська, але не підтримала відставки Арсенія Яценюка. З приводу цих подій маємо коментар президента України Петра Порошенка. Так сталося, що саме на долю нашого покоління випала велика відповідальність відстояти право на власну незалежну державу, проти якої зараз здійснюється зовнішня агресія. Внутрішніми чварами обов'язково скористається ворог. Як президент я звернувся до народних депутатів, до Кабінету міністрів з чіткою вимогою. За умов зовнішньої агресії ми зобов'язані бути єдині. Я казав народним депутатам, ви маєте право вибору голосувати проти або за президента чи уряд. Але ви завжди повинні голосувати за Україну. За останні три дні провів багато зустрічей з лідерами фракцій і груп, представниками позафракційних депутатів, керівництвом Кабінету міністрів. Рішення, до якого я прийшов і з чим звернувся до всіх, ми повинні говорити мовою компромісів, а не ультиматумів. Емоції не повинні брати гору над розумом. Діяти інакше – значить відкрити другий фронт проти України. Закони, на яких наполягає уряд, можливо, непопулярні, важкі, але конче необхідні. Сьогодні рішення парламенту потрібні не лише для фінансування армії, хоча це питання номер один. Рішення парламенту потрібні для того, щоб працювала економіка держави в цілому, щоб люди відчували себе впевнено та захищено. Наполягаю, робота Верховної Ради не повинна бути паралізована. Нам потрібна консолідація, а не протистояння. Український уряд і надалі працюватиме на благо держави і завдяки сконсолідованим та послідовним діям вже найближчим часом позитивних тенденцій побільшає, зазначають експерти. І хоча місце певним протистоянням було, а все ж народні депутати та політичні лідери, які є патріотами, посприяли вирішенню складних аспектів. Зокрема, активну позицію і надалі займають представники партії «Удар» та фракція цієї ж політичної сили у Верховній Раді. Про активну громадську позицію далі у відеорепортажі. Біля будівлі Верховної Ради міліцейське оточення і підвищення заходи безпеки. Зранку депутати зібралися в сесійному залі. Перша частина позачергового засідання відбувається у закритому режимі. У фойє більше сотні журналістів, десятки телекамер. Тиждень тому заява про вихід з парламентської коаліції фракції «Удар», яку підтримали «Свобода», частина позафракційних та бютівців, викликала безліч емоцій. У відповідь прем'єр-міністр Яценюк заявив про свою відставку. Перезавантаженню влади бути. Це вже на сьогодні всі розуміють. Тиждень тому відбувся тільки один факт, відбувся вихід із коаліції відповідальних народних депутатів, в тому числі і фракції «Удар» в першу чергу, які запустили не більше, не менше конституційний механізм призначення дострокових парламентських виборів. Президент Петро Порошенко закликав депутатів і уряд домовитися і прийняти гостро необхідні сьогодні закони, навіть в умовах відсутності коаліції. І щодо необхідності додаткового фінансування армії, ніхто не заперечував, але до бюджетного законопроекту уряду було багато зауважень. Для нас була неприйнятна ініціатива уряду відправити всіх бюджетників в безкоштовні відпустки або переведення їх на режим роботи неповний робочий день. Окрім цього, ми заперечували проти зупинення індексації пенсії в Україні, тому що пенсіонери сьогодні і так мізерно отримують пенсії. Ця категорія наших співгромадян відразу опиняється за межею бідності. Як кажуть в «Ударі», важливо, що уряд пішов на діалог. Результат – закони ухвалені голосами понад 300 депутатів. Арсеній Яценюк залишився прем'єр-міністром. Ми продемонстрували, що Верховна Рада, незалежно від того, чи є коаліція, чи ні, може працювати. І в цих умовах і зобов'язана працювати.
Ніякої політичної кризи, про яку почали минулого тижня казати певні наші колеги, немає. Тому що ми зрозуміли, і це продемонстрував сьогодні пан Яценюк, що він все-таки відповідально відноситься до виконання своїх обов'язків і надалі буде їх виконувати. Цей кабінет міністрів буде принаймні працювати до формування нового парламенту, нового уряду. Зміни до бюджету і податкового кодексу дозволять залучити додатково 9 мільярдів гривень на фінансування армії. Також 2 мільярди підуть на відновлення інфраструктури Донбасу. Зверніть увагу, що серед ухвалених парламентом новин і запровадження тимчасового військового збору з доходів населення. Цей збір становитиме 1,5% і діятиме до 1 січня наступного року. Причому стосуватиметься не лише зарплати, а й інших доходів громадян. Сьогодні Житомирщина знову попрощається з воїнами-героями. Зокрема, в Житомирі в останню путь проведуть капітана Сергія Шулікова, у Люберському районі Валентина Батюка, у Романівському – Олександра Григоровича, у селі Левкові Житомирського району – Олександра Книша. Нагадаю, що чисельність Житомирської Небесної Сотні тих воїнів-земляків, які загинули, визволяючи схід України від терористів, досягла 39. Герої не вмирають. А тепер до подій на сході України. Стисло про останні події і тенденції. За минулу добу бойові російські літаки і вертольоти 7 разів порушували повітряний простір України. Під Шахтарськом терористи із засідки обстріляли наших воїнів з установок «Град». Загинув 21 десантник. Внаслідок артилерійських обстрілів терористами Горлівки загинули 30 мирних жителів, кілька десятків поранені. У Горлівці терористи пограбували супермаркет на 2 мільйони гривень. У місті Докучаєвську на Донеччині розстріляні начальник міськвідділу міліції та його водій. Євросоюз ухвалив рішення про третю фазу економічних санкцій проти Росії. На Житомирщині триває третя хвиля часткової мобілізації. Нагадаю, що з цього приводу обласне телебачення відкрило гарячу лінію з телефонним номером 473086, за яким ви можете задати будь-яке питання стосовно цієї мобілізації, яка триватиме 45 днів. А сьогодні увечері о 18 годині на цю тему у нашому ефірі виступить полковник, військовий комісар Олександр Рець. Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан 15 бойових частин і 44 частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини – нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні! До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном 101 як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону. Або за київським міським телефоном 044-247-3002. Повторюю, 044-247-3002. До уваги переселенців із Криму, Донецької та Луганської областей. З усіх питань вашого проживання на Житомирщині звертайтеся за цілодобовим телефоном 101, а також за телефонами 47 44 69 і 42 15 24. Вам неодмінно допоможуть. Житомирщина продовжує широку благодійну підтримку української армії, зокрема наших земляків, які мужньо несуть бойову вахту на сході України. Нагадаю, що ви також можете внести свій вагомий вклад у цю всенародну справу.
Територія України окупована. Існує загроза повноцінного військового вторгнення. Заради миру на нашій землі нам потрібна сучасна армія. Зроби внесок у модернізацію армії. Придбай військові казначейські зобов'язання. Кожен сертифікат – це 1000 гривень для нашого війська. Виключно на потреби Збройних сил. Дізнайся більше на сайтах Міністерства фінансів та Ощадбанку. Початок продажу 21 травня. Підтримай свою армію сьогодні, аби не годувати чужу завтра. Триває акція допомоги важкопораненому 20-річному десантнику Юрію Весельському. Номер картки його мами Косової Оксани Степанівни у Приватбанку 51 68 74 20 11 98 05 74, на яку можна перераховувати вашу благодійну пожертву. Допоможімо герою! Попри воєнні дії на Сході, Житомирщина продовжує свою мирну розбудову. Цими днями в Олевську відкрився красень дитячий майданчик, збудований за сприяння народного депутата України Володимира Пехова. Подробиці у репортажі. Назвати це рукотворне диво банально дитячий майданчик язик не повертається. Неабиякі старання вклали в нього небайдужі люди, особливо ініціатор створення Василь Шебецький. Ну, сьогодні ми чергово відкриваємо дитячий майданчик, який є за ініціативи було нашого жителя Олевського району Шебецького Василя Прокоповича і за підтримки народного депутата України Пехова Володимира Анатолійовича. Ми йому дуже за це вдячні і завжди його будемо підтримувати, і населення буде його підтримувати, бо це не один майданчик, і це перспектива, яка сьогодні дає все-таки нашим дітям десь зайняти свій вільний час. Фінансову допомогу та необхідні матеріали для зведення цього містечка дитячих мрій надав Володимир Пехов. Він вручив Василеві Шебецькому грамоту, подякувавши йому за винятково майстерну працю. Народний депутат нагородив і громаду села Лопатичі на Олевщині за підсумками цьогорічної Поліської толоки, яка з ініціативи Володимира Пехова стала на Полісі вже традиційною. Нагородою став новенький спортивно-розважальний майданчик, який встановили на території місцевої школи. Дітлахи тут на випередки випробовували себе на шведській стінці, рукоході, турніку та брусах. Участь приймали люди масово. У нас, мабуть, наймасовіша толока була в цьому році. За таку активну участь фонд Володимира Пехова пообіцяв нам, дали в районі перше місце, пообіцяв нам оце цю дитячу площадочку. Привезли її, встановили, діти дуже раді. І з перших хвилин діти, як ви бачите, і зараз масово на ній, масово її випробовують. У своїх щирих розмовах з людьми Володимир Пехов широко інформував їх і про загальнодержавні питання, які нині хвилюють без перебільшення кожного. Особливо болюче для дружин і матерів військових, які беруть участь в АТО, є питання встановлення миру в Україні та повернення додому живими і здоровими їх синів і чоловіків. Володимир Пехов зазначив, що зробить усе залежне від нього, аби посприяти у вирішенні цих нагальних питань. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю теплих та сонячних вихідних днів. Бережіть себе, на все добре.